Привіт! Сьогодні у нас солодка тема – шоколад. Відразу собі в голові робимо певний алгоритм, вступ про себе в Україні, в Німеччині і якесь речення на висновок. Наступним кроком ми з вами зробимо майндмеп – карту пам'яті. Тобто, відповідно теми шоколад, ми з вами будемо намагатися виписати якомога більше дієслів, які нам підходять, інших виразів, навіть граматичних правил, для того, щоб потім було, дивлячись на цю карту, легше згадати, що мені треба використати в реченнях. Бачимо спочатку дієслова «essen», «kaufen», «schenken», «produzieren», «konsumieren». «Konsumieren» – це «споживати». Шоколади зеленими може «enthält», вміщує в собі, тобто має в своєму складі, «wirkt» – діє, «beruhigt» – заспокоює, «hilft» – допомагає, «reduziert» – знижує, «erfordert» – це як піднімає, збільшує. Ну, наприклад, у нас там буде далі концентрацію. Далі, я обрала ось такі вирази з прийменниками «verzichten auf», «lust haben auf» і «überzeugt sein von». Тоді з синім ще зробила собі ось такі позначки для граматики. «Wenn» – «das» – речення підрядні, тобто мають бути, можуть, інші. «Wäre» – «würde» – конюнктив в нас. Ну і «wird» – «gemacht» – пасивний стан теж покажемо. «Vor allem möchte ich sagen, dass Schokolade eine der beliebtesten Süßigkeiten in ganzer Welt ist». Передусім, я хотіла б сказати, що шоколад є одним з найулюбленіших солодощів у всьому світі. Ich kenne kaum Menschen, die einem Stück Schokolade widerstehen können. Я знаю мало людей, які можуть встояти перед кусочком шоколаду. Ich kaufe mir selten Schokolade, denn ich bin keine Naschkatze. Я купую мені рідко шоколад, так як я не ласунка. Wenn ich morgens meinen Kaffee trinke, esse ich oft ein Stück Schokolade. Це зрозуміло. Manchmal zerstücke oder reibe ich Schokolade auf den Obstsalat. Інколи, подрібнюючи, натираю трошки шоколаду на фруктовий салат. Ich kann ruhig auf Schokolade verzichten. Я можу спокійно реагувати на шоколад, тобто його ігнорувати, не їсти його. Ich esse sie, wenn ich schon richtig Lust drauf habe. Я вже його їм, бачите, в нас шоколад він, а в них вона, шоколадиха. Я її їм, коли вже, ну, реально таке бажання на це маю. Ich bevorzuge bittere Schokolade. Я надаю перевагу гіркому шоколаду. Ich bin davon überzeugt, dass die Süßigkeit am meisten geschenkt wird. Я переконана в тому, що ці солодощі найбільше дарують. Die Süßigkeit тут стоїть в однині. Ну, нашою мовою ми не можемо перекласти цей солодощ. Так не буває. Тому ось цю німецьку однину ми перекладаємо теж в множині для себе. Naja, Schokolade macht glücklich. Aber sie macht auch dick. Ну так, шоколад робить щасливим, але і робить і товстим. Тобто від нього можна поправитись. Durch den höheren Fett- und Zuckeranteil kann man ordentlich zunehmen. Із-за високої частки жирів та цукру можна так добряче поправитись. Schokolade enthält drei grundlegende Zutaten: Kakaobutter, Zucker und Kakao. Шоколад має в своєму складі три основних складники – какаове масло, цукор та какао. In großen Mengen hat sie negative Auswirkungen auf das Gewicht, besonders Milchschokolade. В великих кількостях має вона, тобто шоколадиха, тому що ді шоколаде вона, негативну дію на вагу, особливо молочний шоколад. Ich würde gerne mehr Schokolade essen, aber ich muss auf mein Gewicht aufpassen. Я би більше їла шоколаду,
але я мушу стежити за своєю вагою. Bitterschokolade reduziert den Heißhunger auf Süßes und fördert das Sättigungsgefühl. Гіркий шоколад знижує тягу до солодкого і забезпечує почуття ситості. Heißhunger auf Süßes – це тяга до солодкого. Schokolade wirkt positiv auf die Stimmung und auf das Wohlbefinden. Шоколад діє позитивно на настрій і на самопочуття. Viele Menschen fühlen sich unzufrieden und haben schlechte Laune, wenn sie keine Schokolade essen. Багато людей почуваються незадоволеними і мають поганий настрій, коли вони не їдять шоколаду. Sie sind einfach süchtig nach Schokolade. Вони просто залежні від шоколаду. Süchtig sein nach – бути залежним від чогось. Ну, від певних продуктів, звичок і таке інше. In der Ukraine gibt es viele Unternehmen, die Schokolade produzieren. Zum Beispiel Svitoch, Roshen und so weiter. В Україні є багато підприємств, які виробляють шоколад. Наприклад, Svitoch, Roshen. Im Jahr 2022 wurden über 800.000 Tonnen Schokolade in Deutschland hergestellt. Ну, це зрозуміли, скільки тонн шоколаду в Німеччині в 22-му році виробили. Es wäre fair zu sagen, dass Schokoladenverbrauch mehr Vorteile als Nachteile hat. Було б чесно сказати, що споживання шоколаду має більше переваг, ніж недоліків. Es gibt viele witzige Sprüche über Schokolade. Є багато жартівливих виразів про шоколад. Ну, ось такі, наприклад. Wenn man beim Schokoladeessen hüpft, können sich die Kalorien nicht an der Hüfte festhalten. Якщо під час поїдання шоколаду стрибати, то калорії не можуть причепитися до сідниці. Ich habe es geschafft, mir eine Tafel Schokolade für 2 Tage einzuteilen. Я зуміла розділити плитку шоколаду на 2 дні. Hab 5 vor Mitternacht angefangen und bin 5 nach Mitternacht fertig geworden. Ну, це зрозуміло. Розпочала без 5:12 і вже в 5 після 12 справилася з'їсти шоколад. Ну, ось так люблять німці про шоколад пожартувати. Говоріння – найважче завдання. Вишукувати в голові потрібну лексику, граматику та ще й логіка має бути. В наших реченнях про шоколад я використала забагато разів саме слово «шоколад». Тому далі у тексті я його заміню на «зі», на «ді зюсікайт» або на «дас продукт». Vor allem möchte ich sagen, dass Schokolade eine der beliebtesten Süßigkeiten in ganzer Welt ist. Ich kenne kaum Menschen, die einem Stück Schokolade widerstehen können. Ich kaufe mir selten die Süßigkeit, denn ich bin keine Naschkatze. Wenn ich morgens meinen Kaffee trinke, esse ich oft ein Stück Schokolade. Manchmal zerstücke ich oder reibe ich sie auf den Obstsalat. Ich kann ruhig auf das Produkt verzichten. Ich esse sie, wenn ich richtig darauf Lust habe. Ich bevorzuge bittere Schokolade. Ich bin davon überzeugt, dass die Süßigkeit am meisten geschenkt wird. Naja, Schokolade macht glücklich. Aber sie macht auch dick. Durch den hohen Fett- und Zuckeranteil kann man ordentlich zunehmen. Schokolade enthält 3 grundlegende Zutaten: Kakaobutter, Zucker und Kakao. In großen Mengen hat sie negative Auswirkungen auf das Gewicht, besonders Milchschokolade. Ich würde gerne mehr davon essen, aber ich muss auf mein Gewicht aufpassen.
Bitter Schokolade reduziert den Heißhunger auf Süßes und fördert das Sättigungsgefühl. Schokolade wirkt positiv auf die Stimmung und auf das Wohlbefinden. Viele Menschen fühlen sich unzufrieden und haben schlechte Laune, wenn sie keine Schokolade essen. Sie sind einfach danach süchtig. In der Ukraine gibt es viele Unternehmen, die Schokolade produzieren. Zum Beispiel Svitoch, Rochen und so weiter. Im Jahr 2022 wurden über 800.000 Tonnen Schokolade in Deutschland hergestellt. Es wäre fair zu sagen, dass Schokoladenverbrauch mehr Vorteile als Nachteile hat. Es gibt viele witzige Sprüche über Schokolade. Wenn man beim Schokoladeessen hüpft, können die Kalorien nicht an der Hüfte festhalten. Ich habe es geschafft, mir eine Tafel Schokolade für 2 Tage einzuteilen. Hab um 5 vor Mitternacht angefangen und bin um 5 nach Mitternacht fertig geworden. Ось такий приклад на тему шоколад я вам представила сьогодні. Це не означає, що це є таке, знаєте, якесь щось ідеальне. Це тільки так, якби я могла себе повести теж на іспиті. Звичайно, що це не ідеальний текст, але ми показали граматику, ми показали лексику, дали ще і вислови певні. Приємного вам тренування і не думайте, що це вам треба вчити на пам'ять. Ні, звичайно. Це як приклад для фантазування.